80 років з дня заснування відзначає одне з найпотужніших харківських підприємств – завод «Південкабель». З нагоди свята відбувся скромний урочистий захід, бо війна, і головне сьогодні – це перемога. Свою першу продукцію завод випустив навесні 1944-го, і ці дроти тоді були такими необхідними для фронту, каже керівник підприємства. К сожалению, сегодня нашему коллективу тоже приходится трудиться в военное время. Трижды предприятие находилось под обстрелом реактивными системами залпового огня. Это большое счастье, что с нашего коллектива никто не пострадал. К сожалению, разрушению подверглись практически все цеха нашего предприятия. Ущерб исчисляется десятками миллионов гривен. Только самоотверженный труд наших работников позволил не допустить более серьезных и разрушений, и потерь. Мы не только сохранили наше предприятие, но и продолжаем его развивать. З нагоди свята низка працівників заводу була відзначена почесними грамотами, подяками, цінними пам'ятними подарунками та нагородними відзнаками. Вітаючи працівників з визначною датою, Ігор Терехов подякував всім тим, хто не залишив Харків, хто продовжував працювати навіть під обстрілами і зараз відновлює місто. Я пишаюсь, що я сьогодні разом з вами тут, на Південкабель. І знаєте, от хочу подякувати вам, вашому керівництву, що у дуже скрутні часи ви працювали, незважаючи ні на що. І по дві сирен приходили на роботу і випускали свою продукцію. 1 вересня наші діточки пішли, поїхали до метрошколи, і це теж ваша заслуга, бо я звернувся і видали необхідне кадр. І наші діти сьогодні мають змогу, хоч і комбіновано, але навчатися у безпечних умовах. І я впевнений, що разом ми переможемо. Я впевнений, що ми разом відбудуємо наше місто. Завод «Південкабель» має славну історію створення, становлення, розвитку. Сьогодні це відомий світовий бренд. Заводом підтримують партнерські зв'язки сотні фірм і компаній, як українських, так і закордонних. Підприємством виготовляється більше 25 тисяч макророзмірів кабельно-провідникової продукції. Вагома його роль і в наближенні перемоги. Тож заводу є чим пишатися в день свого 80-річчя. Зі святом! Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.